Я. Так, доброго вам вечора. Дуже тішуся сьогоднішній події і дуже тішуся бачити насамперед пані Діану і всіх, хто приєднався. Так, бачу, у нас вже є слава навіки Богу. Так, у нас вже є 27 учасників. Дуже приємно. Сподіваємося, ще почекаємо кілька хвилин і будемо розпочинати. Дочекаємося ще гостей. Отож, мене звуть Ірина Рибко, і я маю сьогодні скромну роль рамкувати, модерувати цю зустріч. Кілька слів, власне, чому ми тут зібралися і завдяки кому. Отож, в цей час тривання страсного передвеликоднього тижня маємо справді гарну нагоду поговорити з людиною, яка знає справді багато про жертовність, про образи, візуальні образи жертовності та жертви у біблійних сценах. І дуже цікаво, що сьогодні говоритимемо, так, дякую за нагадування, говоритимемо також про оприявнювальні впливи цих жертовних сцен із Біблії на сучасному мистецтві Європи, зокрема в стріт-арті. Так, і коротко про людину, яка провадитиме цю віртуальну у всіх сенсах мандрівку. Отож, пані Діана, непересічна і, як не побоюсь слова, блискуча лекторка, одна з найкращих мистецтвознавиць сучасності. Ні, тут без жодної скромності я пригадую нашу першу зустріч і от цей запал, який я отримала від тоді десь на метро Арсенальній, пригадую це кафе, наша перша зустріч. І досі ви тримаєте постійно якісь такі, не знаю, ви настільки... Ваші знання, ваші знання контекстів шир, вглиб, вони справді вражають, тому тут попрошу не бути скромною. Також принагідно подякую за організацію цієї події Центру Шептицького, програмі культурології Українського католицького університету. Так, люди додаються, це тішить. Кілька організаційних питань, моментів. Отож, для того, аби ця зустріч, ця лекція, ця мандрівка відбулася максимально комфортно для всіх учасників, для лекторки, прошу всіх вимкнути свої мікрофони та відеокамери. Також опісля будемо мати нагоду поговорити з пані Діаною по темі, так, і прошу писати всі ваші запитання у чат, загальний чат, так, всі знають, де це, внизу, хто не знає, внизу екрану. Також будемо вдячні за будь-які ваші реакції на сказане пані Діаною, так, цей онлайн-лекція, вона трошки забирає цю енергію, якогось енергію комунікації, ми не бачимо ваших очей, але відчуваємо вашу присутність, і дуже би хотілося бачити ваші реакції також у чаті. Пані Діана буде на них посильно реагувати також. Отож, маємо 18:05. Давайте, я думаю, що вартувало би вже починати. Тож не вгаятиму часу і передаю слово пані Діані. Дякую, Ірино. Приємні спогади, звісно, і розмови, і приємні ваші слова. Але всі, хто ходили на мої лекції, знають, що я все ж таки добряче підзаряджаюся від реакції слухачів, від якогось емоційного стану. А тут це, по суті, буде такий велетенський монолог. Тому я пропоную всім, я підготувала три частини, пропоную всім, що після кожної частини я буду зупинятися і передивлятися чат, щоб зрозуміти якісь ваші реакції чи питання.
І таким чином трошечки як у нас будуть паузи певні, так? Тому що з одного боку тут дуже багато емоційних і дуже надто емоційних сцен, таких, з якими складно працювати, навіть коли я готувала цю лекцію, а як не дивно, я вперше готувала лекцію, присвячену цій темі, хоча зрозуміло, що більшість із зображень мені невідомі, більшість були і дуже великі несподіванки при підготовці. Так от, ця тема, вона з одного боку, ну, буквально не озора, тобто тут велетенська кількість зробленого людством, з іншого боку, так чи інакше, а приходилося спиратися на свої власні уподобання певних зображень. Тому лекція буде суб'єктивна, дуже суб'єктивна. Сам вибір зображень, він несе, ну, якби, печатку на собі мого нинішнього стану, я б так сказала. Тому зважайте на це і запитуйте, пишіть свої запитання. Звісно, ми починаємо з жертвопринесення Авраама, тому що в старому заповіті ця сцена є основною, і по великому рахунку треба було зробити такий великий, якби, відступ в цю сцену, можливо, зачитати її, подивитися, як трактувалося жертвопринесення в давніх євреїв і в давньому еліністичному світі, так, тому що ці дві традиції зійшлися. Але все ж таки у мене мова йде про візуальне. І це також дуже важливо, що так чи інакше, але кожна візуальний слід, от який я для вас підібрала у цій мандрівці крізь час, це все ж таки інтерпретація тексту. Інтерпретація ритуалу, інтерпретація художника, у якого дуже часто виражальні засоби, його ж емоційність, його вправність, його талант переважають над богословськими речами. Тобто це завжди інтерпретація в бік художнього, не тільки в бік точного слідування тексту чи розуміння тексту, а інтерпретація в бік художнього. Тобто цей маленький нюанс того, що художник не хоче бути богословом, але все одно залишається так чи інакше, ще якимось оцим річищем, ще одним річищем богослов'я такого в фарбах, так? Теологія в фарбах. І почнемо з цієї дуже ранньої фрески, 320 рік, Авраам з Ісааком біля жертовника, катакомби Рима, в яких ми бачимо кілька цікавих моментів. От зразу можна їх сказати. Тобто ми бачимо жертовник, ми бачимо Авраама, який поданий в античному одязі, так, як античний герой. Ми бачимо, що він дивиться кудись в бік, так? Але хто, наприклад, зупиняє його руку, ну, хто є тим голосом, чи тим видінням, чи тим кимось, так? Який, хто зупиняє його руку, хто не дає йому вбити сина, ми не бачимо. Дуже важливий момент, що першохристияни не чітко не окреслювали, так, що це були його стосунки з ангелом і з голосом, який вище йому сказав, що от візьми тварину, так, замість сина. Тому цей елемент дуже важливий в подальшому, коли ми будемо дивитися, як це розгортається. От, наприклад, в такому саркофазі палеохристиян, друге століття, так, тобто теж можна сказати,
що це ще оцей перехідний період, період, коли тільки формують канони, ми цілком бачимо і пастиря доброго, і бачимо сцену жертвопринесення, в якій знову ж таки немає оцього моменту якогось веління зверху, так? Тобто немає зв'язку з небесами, а є сцена, в якій є і покірність батька, і покірність сина, так? І от він Овен тут вже є. В знаменитій мозаїці із Сан-Віталія, шосте століття, ми бачимо, яким чином в об'єднані три сцени для того, щоб уточнити, що ж відбувається з жертвопринесенням, як розгортається драма жертвопринесення в кількох сценах. Так, це дуже важливо, що її не розглядають як одну, да, а дають уже деякий зріст поєднання трьох різних сцен. Ну, по суті, тут двох можна сказати, хоча там є ще й третя. І тут вже ми бачимо десницю, яка йде з небес, так, яка говорить, що треба насправді зробити, яким чином треба повернути цю сцену жертвопринесення, кого треба принести в жертву. Тут вже немає жертовника, так. Також дуже важливо. Оцього жертовного стола немає. Він перенесений в бік птиці трьох янголів, які прийшли до Авраама і Сари. І ми бачимо навіть дуже цікавий такий момент, що агнець Овен, так, ну, він тагне Авраама за поле одягу. Тобто він звертає на себе увагу. Він якби оцим таким жестом, тобто він не просто якби ще одна істота в цьому крузі, так? Але він той, хто каже, візьми мене, тобто переносить увагу на себе. З точки зору християнської історії, нових християн, да, це дуже важливо. Цей натяк уже і на самопожертву. Також подивіться, будь ласка, внизу цієї прекрасної мозаїки, так, там стоять такі корзини з фруктами і з птахами. Тобто це теж дуже важливий момент, тому що з цим пов'язаний урожай. Не весна, а урожай. Так, ніби мало відбутися не навесні, а восени. От вам, будь ласка, збільшений фрагмент власне жертвопринесення. І ми бачимо, що Ісаак дивиться на глядача цілком світовим поглядом, розуміючи, що відбувається, і навіть всміхається. Тобто тут є такий натяк на оце полегшення, яке відбувається з дитиною. Також треба сказати, що в Равенні в цей час поклоніння Овну, Агнцю, так, було також дуже важливою символічною сценою, однією з таких прекрасних, які ніби тримали склепіння. Так? Тобто Агнць оцей, він стояв в центрі космосу, тому що він знаходиться ніби не в символічному окулюсі пантеону, так, грубо кажучи, чи цього храму, як нагадування про пантеону, а він стоїть в центрі Всесвіту. Тобто оця сфера, яка навколо нього сфери, це весь Всесвіт, весь горизонт подій, так би мовити. І він знаходиться в центрі, тому його притримують янголи, так, все, вони його тримають. Він є центром всієї містерії, такої, виходом за межі, ну, взагалі, буденного існування. Ще однією дуже важливою сценою серед всіх тих, хто розповідають про те, що відбувається, є сцена, фреска із Софії Київської, яка, на жаль, дійшла до нас дуже пошкодженою, з уже домальовками 19 століття. Тут добре видно, так, два оцих фрагменти середини 11 століття і 19 століття. Чому вона для нас важлива? Тому що подивіться, як цікаво трактована вся ця подія в Софії. Вона трактована через природний
пейзаж. Вона трактована через те, що ми бачимо тут, не лише оці пагорби такі, да, теж дуже цікаво, що ніби даний оцей горбистий пейзаж, ну, київський. Так, тобто не дана якась пустеля, не даний якийсь ліс, да, а оця горбистість така, арки, горби як арки. І тут стоїть коник. Теж дуже цікаво, хоч він зелений, ну це момент такої невдалої реставрації 19 століття, так, яка багато кольорів змила. Тобто оцей природний компонент, включення з цієї історії в якби, контекст природного оточення, природного середовища. І ще один дуже важливий момент. Подивіться, Ісаак бачить також Янгола. Так, він також дивиться вверх. Тобто це іде спілкування не тільки Авраама з Янголом, так, а й Ісаак також його бачить. Тобто він також розуміє, що відбувається. Він також є оцією частинкою розуміння жертвоприношення як такого. Дуже цікава показана вся ця історія, так, увібрана уже в іншу композицію не візантійського, а уже романського католицького світу в соборі Нотр-Дам, який знаходиться в місті важливому для українців. Це Сен-Ліс. Це те місто, в якому заснувала монастир Анна Київська. Цей собор з'явився пізніше, вже коли вона померла, але факт залишається фактом. Саме там, в цьому місті, ми також бачимо у тимпані головного порталу входу в кафедральний собор Авраама з Ісааком. Він тут крайній справа, бачите, тут я винесла, треба було, правда, ліворуч, ну, я щось не подумала, що цю частинку екрану треба, не треба насичувати. Але ви бачите, як от стоять чотири цих, да, пророки, і крайній справа – це Авраам з Ісааком, які стоять також на фігурці жертовного овна, а меч підтримує Янгол. От вони всі тут, да, стоять і дивляться на тих, хто входить в собор. Тобто це ті, буквально в прямому сенсі зустрічають прихожан перед входом в собор. Ця основна, ну, якби, сцена являє, є справа першою. Так? От вона першість цієї сцени як такої. Зверніть увагу, що над Авраамом, так, і над Янголом, а там зверху капітель в формі листя, виноградного листя. Тобто тут оцей тонкий нюанс, уже католицький нюанс, ну, взагалі християнський нюанс, да, розуміння жертви через вино, він також присутній, тільки не впряму, а через оцю капітель. Тут всі чотири капітелі, всі різні. Дуже цікаво, яким чином розвивається сцена жертвоприношення у голландців. От вам, будь ласка, сцена, яка віддалено нагадує нам Брейгеля, дуже віддалено, хоч це не школа Брейгеля, але пейзаж з тками, які летять, так, з річкою, з корабликами, навіть з млином, який там стоїть. Оцей фантастичний такий от пейзаж, в якому знову ж таки відбувається, так, ця сцена. Ми бачимо тут вже Янгола цілком, який летить. Ми бачимо тут знову ж таки коника з двома слугами. От як цікаво, так, голландські і українські інколи знаходяться в якихось дуже цікавих стосунках, до останнього ще не з'ясованим. Хоча від 11 століття Софії Київської до цієї картини, звісно, велетенський простір. Але факт залишається фактом. От сцена в пейзажі, так, в цьому пейзажі, в якому розгортається ніби
космічне дійство з одного боку і через національні там прикмети, так і море, і вітряк, з іншого боку, з цим розумінням, що це подія, яка мала теж стосунок до космосу. У італійців тема жертвопринесення Ісаака, вона розгорталась трошечки інший бік. Так, пейзаж був, але не він був основний. Основним виявився драматизм події. Не стільки стосунки, так, тому що тут ми, наприклад, у Веронезе не бачимо Янгола як такого, не бачимо, як спілкується Авраам з Янголом. Взагалі ми бачимо тільки спину, так само, як і спину, власне, тільця. Так? Але сама оця драматизм цієї сцени, інколи пейзажний, так, а інколи і в тому, як тут Ісаак схилився, і він спілкується знову ж таки з Овном, він розкриває ніби ще один аспект того, що ж там тоді відбулося. У Яна Лівенса майже у єдиного ми бачимо момент, як батько з сином переживають те, що він врятований. Син врятований. Адже, подивіться, Овен тут вже забитий. Він не живий, він лежить, кров тече, ніж теж весь в крові. Тобто, жертвопринесення вже стало. Це не оцей момент, як переживання, коли зупинили Авраама, так? А вже коли вони врятувалися. І оці обійми батька з сином, так, і оце відчуття того, що вони дивляться на небеса з якимсь переживанням і страху, і врятування. Хоча радості ми тут не бачимо. Так. Це одно, це дуже тривожна сцена. Вона залишається тривожна. Зрозуміло, що для Рембрандта сцена ця також була дуже важливою, хоча він, в нього багато, є досить багато розмислів на цю тему, але не можна сказати, що вони настільки вражаючі, скільки, наприклад, там повернення блудного сина. Так? Дуже важливий момент у Рембрандта. Він в усіх зображеннях, і графічних, і живописних, бачите, отут ще одне живописне, вони різняться по композиції, тобто це не одне і друге, не підготовка. Але він завжди закриває очі Ісааку. Ісаак не повинен бачити, як він його вбиває. Ісаак не повинен бачити, і як він, напевне, спілкується з Янголом. Так? Бачите, Янгол у Рембрандта тримає не меч, відводить не руку з мечем, так? А відводить руку, яка закриває очі Ісааку. В цьому немає, як би сказати, остаточної відповіді, так? Але є оці складні розмисли самого Рембрандта. Що ж там відбулося? Яким чином там та емоція, велика емоція, складна емоція, емоція страху і надії, і покори перейшла в щось інше. От подивіться, як він виділяє, наприклад, тут оце повністю оголене тіло сина. Так, тобто ця оголеність, це найсвітліша пляма, можна сказати, так, найсвітліше місце, оголеність, яка просто, як багато чого у Рембрандта, саме оголене тіло дає світло. Оголене тіло стає ніби і відображає світло, і дарує його світу. Не лише жіноча натура, як ми бачимо, дитяча натура, чи підліток, скоріше, тут так само, він так показаний. І подивіться, навіть в цій композиції Авраам закриває обличчя Ісааку. Так? Так, тут уже Янгол його зупиняє руку, показуючи вверх, і тут нема Овна.
Овен також ніби стає неважливим в цій історії. Так? Оця заміна на Овна не так важлива, як діалог, який відбувається із Янголом і Авраамом. Ще подивимося кілька зображень, які підказують, яким чином розгорталась вся ця історія, яким чином її показували. Знову ж таки, і після Рембрандта в все більше і більше оголеності. Так? Тобто ця оголеність, тілесність, неприкритість, навіть до того, що ми тут бачимо, там в якій складній позі знаходиться Янгол. Вона також стає ніби ще додатковим елементом всієї цієї події. Дійсно, Ісаака починає це більше і більше роздягати. І Янгола так само. Ну, тут є особливість барокового мислення при переході його до рококо, для якого взагалі це був один із найважливіших мотивів. От вам, будь ласка, це вже перехід, буквально перехід до епохи рококо, в якій ми бачимо, наскільки мускулистість, торси, руки, м'язи, так? Наскільки має значення уже статура, наскільки уже не стільки там пейзаж, стан, там, наскільки все перетворюється на таку форсовану тілесність, я б сказала. Тілесність, боротьба тіл стає тим, що ніби підміняє оцей високий сакральний сенс жертви. І це проблема, велика проблема кінця бароко, рококо, тому що тут нібито оця намірена мускулистість, тілесність, те, що янголи обрали таку плоть, і плоть як затуляє, ми не стільки дивимося там на жартовник, як він зображений, не стільки на Овна, не стільки на небеса, які, до речі, тут нікого нема, скільки ми дивимося на те, як вправно художник працює з тілом, з тілесністю. Але не треба забувати, що це вже були приватні замовлення, що це картини, які робилися вже не стільки з точки зору приписів певних там церков, храмів, не на замовлення святих отців чи певних містян так, в храми, а скільки приватних осіб, які могли розмовляти з художником і пропонувати, ну, обговорювати з ним, які акценти тут мають бути показані. От, наприклад, як і тут в цій роботі, де ми бачимо, так, що тут вже важливі ефекти світла. Скоріше, а не стільки не сама ідея ну, якогось такого відкриття, яке народжується в свідомості Авраама. Ісаак тут взагалі ну, якби молодий чоловік, так, не хлопчик, не дитя, а молодий чоловік. Це теж дуже цікаво, що він ніби його ніби можуть уже і показати не підлітком, а просто юнаком. Не могла я не згадати Антона Лосенко, хоч це його не найкраща, не найвідоміша робота, але все-таки це українець, все-таки академік живопису, так, який в Російській академії викладав і багатьох вчив живопису. І, як бачите, він також трактує цю всю історію скоріше з точки зору отакої сцени, сценічної майстерності, так, уже того, що це майже театральна подія, театралізована, серйозно театралізована подія, від якої, зрозуміло, дуже цікаво, ви бачите, так, Лоценко, 65-й рік, перейти до вівтаря Костелу Всіх Святих, який знаходиться в Годовиці. Фотографії початку 20-го століття, яким він був, і сучасного стану цього ж костелу. Так, чому?
Тому що, на мою думку, це був один із найкращих ансамблів, у якому ідея жертвопринесення була не лише в окремих фігурах, а от в цьому саме ансамблі вівтаря. Тому як він був побудований і як всі фігури сходились на піднесенню до розп'яття. Яким чином від старого заповіту, да, ніби все піднімалось до ідеї розп'яття предстоячих янголів і Ісуса на Христі як сонця, як світла, так, як того, який дає справжнє розуміння жертви, як самопожертви. Але все ж таки повернемося до унікальних композицій Пінзеля, про які я не можу не сказати, тому що вони знаходяться у нас, це наше мистецтво, це те, що, з чим ми безпосередньо пов'язані, я вважаю, все одно багатьма дуже нитками. І в чому є кілька дуже парадоксальних речей по відношенню до всієї іконографії жертвопринесення. Ну, по-перше, ми бачимо, що це тільки дві фігури. Ми не бачимо тут ні овна, ми не бачимо тут ні янгола, ми не бачимо тут ні руки. Так? Діалог відбувається між батьком і сином. Тобто все інше, те, що стосується, ну, як того, що відбулося далі, я так розумію, або вже відбулося, або тільки має відбутися, зафіксовано в момент, коли ні вони, ні ці двоє, ні глядач не знають, що їх чекає. Тобто в оцей момент, в який Авраам ніби щось чує, ніби щось бачить, ніби так хоче щось сказати сину, тому що в нього уста все-таки відкриті, ніби щось прозріває. Да? Тобто в оцей момент, який скрізь, майже в усій іншій іконографії, завжди хтось, або янгол, або знову ж таки тілець, який його смикає, або рука зверху, тобто ще хтось, хто його напучує. В даному випадку у Пінзеля це те, що відбувається з ним. Це якась раціоналізація, чи навпаки, раціоналізація містичного досвіду, прийняття оцього рішення, того, на що зважується Авраам, вбити чи не вбити. Да? От в цьому відведеному мечі, майже такому самурайському, і в цьому дуже дивному жесті, в якому він не закриває очі, не бере за шию, не пригинає його, так? А тільки або наближається, або навпаки сахається. І ми якби не знаємо, він знаходиться якраз на оцих великих терезах. Ми, всі, хто дивляться на цю сцену, відчувають свою схвильованість, тому що вони ніби знаходяться в фільмі, в стоп-кадрі. Так? Раз, і ще невідомо, чи він вб'є, чи він відведе. Але є один момент, такий дуже важливий, це те, в якій одежі загортає Авраама Пінзель. І ці одежі розвиваються, вони в якомусь вітрі, навколо Авраама ходить якийсь вітер. Так? Вітер як дух, вітер як спіріт, вітер як те, що переносить щось, да, якийсь рух чогось, можливо, рух отих велетенських крил, пардон, да, які зверху, от там янголи, так, пристоячі до Ісуса, все ж таки, маючи злетіти, чи якимось чином так, до нього наблизитись. Це тільки моя інтерпретація, але оці одежі, які розвиваються навколо Авраама, так, які дають відчуття і динаміки, і руху, і того, що навколо якась схвильована атмосфера є. Також хочу сказати, що у Пінзеля є два розп'яття, велике і мале, це велике розп'яття, і воно
теж унікальне з точки зору пластики, так? Тому що в даному випадку тут, не дивлячись на те, що ви бачите, що воно зроблено аскетично, так, з точки зору цих тканин, які він цілком міг би вдягнути так само Ісуса, але він пішов іншим шляхом. І він показав страждання Ісуса через пусті, буквально пусті очі, так, відсутні очі, від них немає зіниць, як таких оцього ока, як таку розкритий рот з зубами, так, які от, ну, буквально ми бачимо оцей крик страждання, так, чи докору, чи останній подих якийсь. До того, яким чином Пінзель, яку, ну, історію візуально він міг бачити для того, щоб створити цей образ, я вернусь трошечки пізніше. А зараз все ж таки хочу показати ще Марію і Іоанна предстоячих, так, біля розп'яття, які також вражають своїми дуже дивними позами, тим, яким чином, так, ці їхні плащі, вдяганки формують емоцію навколо них, і оце відчуття пожежі якоїсь, так, вони дійсно ніби палають, ніби вони залишаються таким якимись факелами, полум'ями, так, яке навколо них бушує. Дивно, що в цьому храмі немає двох Марій, адже має бути навіть три Марії, так? І в даному випадку це Марія Мати чи Марія Магдалина? Питання залишається. Для того, щоб показати дистанцію от цього такого екстатичного, схвильованого, з багатьма натяками, з якимсь таким дійсно горінням і переживанням, з нестандартними силуетами і побудовою всього вівтаря, будь ласка, от вам те, що, ну, в принципі, як будували цю сцену жертвопринесення в скульптурі того часу. Так, звісно, це скульптура, яка була не для церкви, не для вівтаря, а для приватної якоїсь каплички в домі. Але от різниця між тим, як, да, побудована була вся ця архітектоніка вівтаря, і яким чином, так, що переживали частинки, як би, да, цієї всієї композиції, і як це було зроблено вже абсолютно в іншому такому легкому, грайливому, елегантному, навіть складному за побудовою, да, рокальному такому сенсі, да, який скоріше вже натякав на красу тіла, яке наближається знову ж таки до канонів античної краси, до класицистичних канонів, до того, як показати польот Янгола, так, також дуже важливий, але ніяк не до таке містичне переживання біля Христа. Так, тобто це рознесення, як це один і той самий час, в різних типів в розуміння жертви, тут зрозуміло на користь Пінзеля. І так, це дуже несподіваний стріт-арт в Брюсселі, я його показую, це вуличне мистецтво, от воно ближче, в якому видно, наскільки працювали там художники з певним фрагментом, дуже умовно його зображаючи. Для тих, хто знає фотографію, зрозуміло, що це, ну, якби страшенно збільшений, піксельований,
перетворений в інший колорит, але фрагмент цієї роботи Караваджо, жертвопринесення, яка дуже довго не була ні в музеях, не була в публічному доступі, її виставили в Уфіці тільки в 90-х роках ХХ століття. Так? Тобто вона, ну, не була створена Караваджо, але випала із, ну, копіювання, розуміння, так, публічного, ніби публічної трансляції. Ви знаєте, що Караваджо художник, який ніби відкриває історію барокко, у якого було дуже багато послідовників в Італії, цілі караваджисти, Італія і навіть в Голландії були караваджисти, так, але в 18-19 столітті він був повністю забутий, його перевідкрили на початку 20 століття. І от ця робота, яка вражає нас, і яка, знову ж таки, покажу, так, вистає, повертається в публічний простір ще й от в такій репліці, в латинській репліці, в якій, подивіться, який фрагмент вибрано. Адже в цій роботі ми бачимо овна, ми бачимо янгола, так, ми бачимо пейзаж, біля римський пейзаж, як вважають, там навіть шукають, яка могла бути церква тогочасна. Ми бачимо цей діалог, ми бачимо, яким чином Караваджо виписує янгола, і це також парадокс. Так само, як у Пінзеля є парадокс, так само у Караваджо є парадокс. Але він в тому, що, ви знаєте, Караваджо дуже любив зображати брудні нігті. І він янголу так само дає брудні нігті. Так? Він переносить оцю людську тілесність в таких низових моментах, в таких деталях, які, в принципі, ну, не могли бути прийнятними і для ширення. Тому ця робота, напевне, так довгий час і була ніби вилучена з от публічного такого перегляду. Вона була також зроблена не для церкви. Оцей жест, так, дуже такий активний янгола, який показує на овна. Зрозуміло, да, от тут сказано, янгол хапає за руку і показує: ні, скеруй свою руку на овна. Авраам цілком слідкує за ним, тобто він цілком розуміє, що от його спасіння. Тобто Авраам тільки, ну, якби провідник волі янгола. Так? У нього не так, як у Пінзеля, є оцей момент розуміння чи нерозуміння, так, чи знаходження ідеї, що ж треба зробити, яким чином. А у Караваджо це цілком. Він так само, як почув голос Бога, іди і вбий сина, так само тут побачив у цій тілесності янгола, і йому так само сказав так, да, мій страх перед Богом є страхом перед посланцем, який цілком фізично мене утримує від цієї дії. Ну і найстрашніше в цій роботі це, подивіться, одна, друга, третя, четверта рука, та, тобто ця цілий каскад рук, які ніби є насиллям над Ісааком. Це робота, в якій, ну, як ні в якій іншій в історії мистецтва, Ісаак є жертвою. В прямому сенсі це він страждає. Це не Рембрандт, який закриває, щоб ми не бачили, що відбувається з Ісааком. Ні, Караваджо показує, що таке насилля. Ісаак у нього жертва. В усьому жасі того, що відбувається з цим молодим чоловіком. Так?
Ну, подивіться, як він показує, яким чином буквально вдавлює батько, сина пальцем, так, оцим, яким чином він продавлює, ніби йому відкриває цього рота. Ми знаємо, що сам Караваджо ніби перевідкрив оцю ідею відкритого рота, як крику, відкритого рота, як елементу динаміки, рота, в який не має бути красно закритий, як було, наприклад, в Ренесансі. Так? І ми бачимо, по суті, як вони одного віку, що Янгол, що Ісаак, так? Два молодих чоловіка, два прекрасних чоловіка, один тільки з світленький, а другий темненький. Один сильна емоція, яка вказує, що треба робити, а другий знаходиться просто в безкінечному стражданні. Так? І це страждання передано оцим якби каскадом рук і ножа, занесеного поки що тільки за плечі, так? І це мені також здається дуже цікавим повернутися сюди, що автори, земельні автори цього стріт-арту дуже добре зрозуміли оцю зв'язку, да? Рука, рука, рука. Оцих три руки, ну не чотири, тут нема указуючого перста, але оцих три руки викадрували так, ну, щоб ми просто ну, згадали весь жах насилля. Тобто фрагмент жертвопринесення Караваджо стає в сучасному світі таким свідоцтвом нового насилля. Не стільки жертвопринесення, яке повернуте буде на тварин, стільки увагою до насилля як такого, так, до жертви як такої. Тому що виявляється, що цей фрагмент можна вирвати із всієї ну, там, історії. І розуміння жертви, яку треба показувати ніби в усій цій наготі. Ну, але зрозуміло, що збільшення оцифровування і збільшення робіт, яке приводить до таких наслідків, що їх можуть використати для перетворення в стріт-арт, який говорить вже поза християнським контекстом, я б так. Давайте перервемося, можливо, так? Я подивлюся, що тут в чаті у мене. Так, так, Караваджо. Так, якщо ви дозволите, то так. Є кілька. Я не назвала би це, я пише, що є питаннячко, ну просимо запитувати, бо наразі це радше виглядає коментарі вашої розповіді. Та чи буде питання наразі? І хіба в листі питання? Так. Я перепрошую, а щоб не довго писати, то можливо наживо запитати. Я десь повернуся до тих перших робіт, де у фресці були там такі от три сюжети, як ви казали, жертвоприношення, що там, де є Авраам і от зараз, якщо мені, я записував, зараз перегляду всі скрипти. Зараз. От пам'ятаєте, там над арочкою було там, де Ісаак і Трійця. От воно, жертвопринесення Авраама, 547 рік, базиліка Сан-Віталі, Равенна. О, прекрасно. Знаєте, у мене така алюзія виникла, що дуже схоже на Рубльовську цю Трійцю. І воно навіть, знаєте, такою передісторією є, бо от навіть оцей жертовник, на якому є
Ісаак, він дуже схожий. Агнець там теж такий. Я, знаєте, ну просто оця трійця. Ну не такий, у Рубльова там все-таки вони по-іншому сидять. Під у мене алюзія. Я не кажу, що це. Що ну, це той самий сюжет. Це старозаповідна трійця. Трійця старозаповідна або тріангули під думом Мамврійським. Вони прийшли, Авраам зрозумів, три молодих чоловіка, їх треба нагодувати. І він останнє сказав дружині, ну йдемо забиваємо останнього у нього овна, який у нас є. І він їм приніс. От. І це були просто три подорожніх хлопці. Коли він вже їм подавав, бачите, там хліб лежить, і він їм подає вже забитого овна, так, тоді він зрозумів, що це янголи від Бога. Він тоді побачив, так, що це їх природа янгольська. І це зрозуміло, оця старозаповітна жертва, жертовність, коли людина, не знаючи, хто посланець від Бога, може віддати все. Да? Для того, щоб там нагодувати, прийняти. Це така гостина, ідея цієї гостини. І тоді зрозуміло, що да, і птахи, які тут, і ці корзинки – також ідея гостини. Старозаповітна трійця була і в українській традиції, зрозуміло, а у Рубльова це новозаповітна вже трійця. Вона вважається пов'язана, бо там же нема Авраама, там тільки сидять три янголи і чаша. І все. Там нема ні хліба, там нема ні овна. От. А тут це зрозуміло, що да, от він цей овен, ну, якого він приніс в жертву. Так? Тобто ця жертва старозаповітна, де ми знаємо, євреї так приносили дуже багато жертв. І в храмі там постійно текла кров, тому що забивалося дуже багато і тварин, і птахів. В храм без жертви йти було не можна. Але зрозуміло, що цей образ триянголи як трійця, це і образ євхаристійної жертви. Я покажу, як вона, наприклад, у Софії Київській також показана в цій унікальній мозаїці, і як вона потім розгортається в таємній вечері. Це також таємна вечеря. Так, слухаю вас. Так, чи є ще запитання? І тоді я з дозволу запитаю. Мене зацікавило зображення Ісаака і момент відкритого рота. Чи можемо це сприймати як момент непокори, чи момент якогось спротиву? Так, ну це складне питання. Дякую вам за нього. Тому що з одного боку це дійсно крик страждання, так, але як завжди у Караваджо, який ну буквально досліджував цей момент, да, розкритого рота, який робив і відсічену голову медузи. І який начитті такому, у якого є ну, кілька сцен просто з відсіканням голови. Його цікавило, він і себе зображав з головою, як в вигляді голови Голіафа, яка теж кричить. Тобто, скоріше всього, це все-таки крик страждання. Так? А не знаю, чи це... Не знаю, не впевнена, що це може бути крик спротиву. Дякую. Я поки що не бачу, щоб тут в цій сцені, да, от, наприклад, рука його, тут же немає його рук взагалі. Ну, вони, зрозуміло, напевно, зав'язані за спиною. Так? От. Але такого, щоб активного спротиву, я бачу тут все ж таки скоріше жах. Да, от. Жах смерті. Це питання від Орисі Білої. Прокоментуйте, будь ласка, одяг Авраама в Джордано. Прошу? Прокоментуйте, будь ласка, одяг Авраама в Джордано. Пані Орися Біла запитує. У якого Джордано? Де воно? Зараз так. Я спробую повернути. Секундочку. Так, щось у мене.
отут. А тут звичайний одяг. А в чому тут проблема? Ну, він вдягнутий собі, як вдягнутий в одежу, в який є плащ, в який є, ну, якийсь, я не знаю, просто собі звичайна одежа того часу. Тобто тут мені скоріше йшлося не про те, як він вдягнутий в якийсь там, я не знаю, лапсердак, чи в якийсь, ну, в якусь одежу теплішу, а якраз таки роздягнутість двох інших героїв. Так? А, тобто я тут не зрозуміла, чому цікавість до цієї одежі. Адже, наприклад, і в голландському мистецтві тут він також вдягнутий. Авраам і тут, будь ласка, вдягнутий, та, в якесь таке пальто, можна сказати, ну, як про сучасну розмову. Тобто отут, скоріше, це одежа символічна. От. І тут вона, скоріше, символічна. А це, ну, просто собі там одежа без якогось символічного навантаження, я б сказала. Звичайна одежа людей того часу, чоловіків того часу, без історичних конотацій, я б так сказала. Можливо, тут є сенс ще сказати, що дуже довгий час, і Рембрандт тут також, ну, якби не випадає з основної тенденції, ніхто не бачив в Авраамі єврея. Тільки, знову ж таки, Пінзель показав, да, його як саме єврея, його єврейські етнічні риси. Тому що в Бучачі було багато євреїв. І він якби приніс, да, оці етнічні риси. Ну, це середина 18 століття, і це така теж новація. Тому що до того європейське мистецтво в Авраамі не бачило етнічних рис. Так само, як в Мойсеї. Ну, Мойсея Мікеланджело, він ніякий не єврей, та він просто ідеальна істота, скоріше, з античними пропорціями. От. Так що тут стосовно одежі, в те, що вдягали, ну і отут, будь ласка, да, Лосенко теж його замотав і на голову йому там щось намотав, якесь таке. Ну, тобто, скоріше, це має відношення до розуміння якоїсь древності. Да? От древність мала б бути з якимись моментами там, одежі. Ну, скоріше так, я би це назвала. Я про це глибоко не задумувалась, але дякую за питання. А ще є прохання від Чаплінський, не знаю, питання в голосове. Чи готові ви говорити? А, доброго дня. Дякую, доброго дня. А, ну, перше, дуже дякую за лекцію, фантастично підібрану. Вона не закінчилась, у нас ще буде. Я насолоджуюся. Я хотів сказати в одну річ. Я колись вступив в дискусію з одним архієпіскопом православним, років 10 тому, напевно. Він в такі чесноти ввів власне традицію візантійську і православну, відповідно, як велику чесноту, що Ісус зображає все-таки в першу чергу як Бога, а не як людину. А в католицькій традиції все зображення завжди йде через страждання, через людське. І отут ми бачимо так само таку війну світів. Так? Тобто в візантійській традиції все дуже символічно, беземоційно, і розвиток західного мистецтва до такого буквального показання людського аж до брудних нігтів на руках, так? Ну це у Янгола. Так, але я маю на увазі, власне, у вас, от, що більше відгукується, особисто вашу думку, мені цікаво. Давайте ми зараз, я дуже дякую за це питання, перейдемо якраз до жертвопринесення Ісуса. Там, от, і тому що друга частина, в якій я спробую це сформулювати. Яким чином візантійське, без візантійського не було б західного мистецтва, але воно пішло дійсно в інший бік. Так? І от як те, що стосується жертви Ісуса, це відбулося з візантійським мистецтвом, і як це відбулося з релігійним живописом, я б сказала. Підемо? Тобто моє питання в тренді вашої лекції. Так, воно далі буде пояснено. Дякую, я дуже чекаю, дякую дуже. Ну,
що ж, тоді йдемо. І от, будь ласка, дивимося на велику мозаїку «Тріумф Христа» у вівторі церкви Сан-Клементе, 12 століття, Рим. Зрозуміло, що це також візантійські майстри, тому що ми знаємо, що візантійські майстри, і, наприклад, після того, як працювали в Софії Київській, вони пішли і в Венецію, і там працювали. Так само візантійські майстри були і в Римі, їх запрошували. І ми бачимо, що тут розп'яття, так, воно показано в такому не дуже спокійному, елегантному, навіть можна сказати, вигляді, як такі лози, да, космічні оці закрути лоз, в яких сидять і євангелісти, в яких сидять і чаші є, в яких є і фенікси, і по всьому навіть Христу, власне, так, ідуть, бачите, голуби. Тобто це така прекрасна композиція космосу, знову ж таки, космічного цього жертви. І ми бачимо внизу, тут є овен, от він, і його стадо, яка розгортається ніби в цьому всьому куполі. Тобто 12 століття Рим цілком у візантійському тренді, що називається, змінив всю цю настанову на оце, скоріше, беземоційне, прекрасне, сповнене маєстатичності, розгортання в космічні такі категорії, в красу жертви на Христі, змінив це Джотто в невеличкій каплиці з Кровені. Я вибрала фото її з огляду на Страшний суд там під трьохарковим вікном. Але зрозуміло, що Джотто якби був дуже важливий, тому що він показав, яким чином простір можна перетворити, ну, на фотофільм, я би сказала так. Яким чином в простір можна умістити всю історію, так? Яким чином можна організувати простір так, що ми стоїмо і переживаємо знову епізод за епізодом. Він розділив на ніби на рівні частини, на оці епізоди, це переживання життя Ісуса. І тут треба сказати, що там наша традиція, традиція, наприклад, розписів інтер'єрів, от я вибрала інтер'єр церкви Святого Духа Потелич, вона також пов'язана от з цим таким членуванням на окремі епізоди, коли ми буквально передивляємося серіал, так? Теж цей же самий принцип через містеріальний театр прийшов в українську культуру, в страсті Христові. Ті велетенські ікони, яких у нас було багато, навіть не дивлячись на всі втрати, і зараз їх ще є досить багато в музеях, і в київських, а тим більше у львівських, де ми бачимо також оцей принцип, придуманий так Джотто, цих окремих клейм таких, які просто йдуть і які треба, ну, роздивлятися, щоб зрозуміти, що там відбулося. В центрі, наприклад, цієї ікони ми також бачимо розп'яття, і воно великою мірою також не емоційне. Це важливий момент страстей українських, що вони, ніби розповідаючи цю історію, от в даному випадку ми бачимо від таємної вечері зверху, так, до оплакування. От вона ця вся історія, як він іде, і ми бачимо, так, що її треба читати зверху, ну, буквально як книгу, так, такими от стрічками. Як ми це розуміємо? Ну, художник це придумав, да, яким чином можна це організувати, оці ряди такі. І
це такий дуже далекий відголосок того, що придумав Джотто. Бо вертаємось до нього для того, щоб зрозуміти, ну, де відбулося це розходження в нашу традицію, скоріше, яка тяжіє до візантійської, яка має собі ознаки заглиблення і у візантійське розуміння, і на європейську, західноєвропейську, в якій емоційний накал, можна сказати, був значно більший. Чому? От, наприклад, історія, ну, яка також в історії Христа має стосунок до жертви, тому що побиття немовлят тим же Джотто було показано як жертва. В прямому сенсі, от вона, да? Ірод каже своїм воякам, і вони побивають немовляти. Він просто показує їх, що це жертва, яка була принесена за те, що Ісус, да, ну, якби був забраним янголом, він був забраний від немовляти Ізраїлєвих. Так само Джотто, наприклад, показуючи таємну вечерю, він також уже зображаючи їх не як тих, що лежать, а я покажу, що первісно в іконографії, і візантійській іконографії, і у деякій іпрійській ранній іконографії, вони дійсно лежали навколо столу. Так? Тобто, тому що антична традиція, вони лежали навколо столу. А він їх саджає буквально за стіл, за лавки, так якби їх переносячи. Це був великий перенос, дуже важливий для Західної Європи. Перенос всієї історії Ісуса ніби в сусідній двір. Так, в особливості тієї культури, ну, в якій люди живуть. Джотто вперше показав, що їх можна от всіх зобразити сучасниками. Більше того, ну, це дивно, так, але ми подивіться, так, ми бачимо деяких, ну, персонажів, те, що взагалі неможливо було уявити для візантійської традиції, сидячи спиною. І в, та, в таких розворотах, ну, в які візантійська традиція не давала можливості взагалі так думати, так спостерігати. І Джотто так само в Ростеаті теж зробив кілька важливих акцентів. Ми знаємо, що на ці розписи їздили дивитися всі художники. І далі. Тобто ця каплиця, вона ніби була такою академією до, ну, взагалі поняття академії. Так? Тобто всі художники їздили вчитися у Джотто, італійські художники, потім і не тільки італійські. І дуже багато із них дивилися, зокрема, і на це розп'яття, в якому є один нюанс важливий. Найближчою до Ісуса виявляється Марія Магдалина. Вона тут торкається його ніг. Так? Мати знаходиться, ну, якби в цьому стані втрати свідомості, а торкається і, ну, спілкується з тілом, остання, хто спілкується з тілом Ісуса перед смертю, є Марія Магдалина. Також дуже цікаво, що це сцена, яку Джотто насичує персонажами іншими. Йому не тільки мало натовпу, зокрема, і тих, хто ділили одежі Ісуса. Але подивіться, у нього небеса плачуть, ридають. Всі янголи у нього буквально рвуть одежі. Так, янголи стають теж носителями оцього, вони не кричать, але нещастя, ця їхня жестикуляція, їхні обличчя, які спотворені, і він пішов на це, спотворені боле. І оцей момент такий дуже важливий. З одного боку, каплиця скровенні, зроблена для скровенні, так, це приватна власність. З іншого боку, ця приватна власність стала початком цього великого передумування, так, того, як зображати.
саме для художників, як зображати те, що відбулося там, тут навіть складно сказати, де це відбувається, так? Тут пейзажу немає, це відбувається в небесах, адже ця сцена на тлі синього, так? Тобто на тлі синього неба, вона в прямому сенсі вершина гори, а далі тільки небо. Все знаходиться в небесах сповнених янголів. І зрозуміло, от вам Ян ван Ейк, ніби інша культура, Північна Європа, але ми бачимо також, що Північна Європа уважно дуже дивилася на те, що знали вони, гуглів не було, інтернетів не було, але вони знали зразки, якби так, італійського мистецтва, те, що ми називаємо, тому що у Яна ван Ейка його розп'яття, початок 15 століття, також ми бачимо, яким чином дане відчуття, що вони майже возносять ці хрести, йдуть ніби вверх, в небеса, вони спілкуються з небесами, а вся оця людська частина, яка заливає підніжжя розп'яття, вона навіть відтіснила, подивіться, Богородицю. І Марію, так, Магдалину, вони внизу в самому, вони там відтиснені від Христа, вони забрані від нього, від того, що з ним відбувається. Це дуже важливе розп'яття Грюневальда, Матіаса Грюневальда, на початок 16 століття, в якого ніби переживання жаху розп'яття доведено до крайньої міри. Тому що з одного боку, дивіться, як тут викручені руки Ісуса. Як показані зверху руки, які буквально розкриті ніби небесам, вони гіпертрофовані, так вони з одного боку скрючені болем, а з іншого боку, так вони як дві чаші також, які руки, які перетворюються в чаші, в які має щось впасти. Тут немає ніяких янголів, їх немає. Але подивіться, агнці є. Да? Тобто схід, ця північноєвропейська іконографія розуміння агнця тут присутня, він його сюди вміщує, і тут присутня книга. Яка книга могла бути біля розп'яття? Ні, вона тут присутня. Да? Вони також вводять по-своєму, по-іншому, вводять оці важливі для них акценти. Марія тут... мати Богородиця теж падає, втрачає свідомість від переживань, а Марія Магдалина зроблена ніби меншою, бачите, вона така ніби зменшена, намірено зменшена, теж стає ніби з того боку за Христом, і вона до нього не торкається, теж важливий момент. І зрозуміло, що між одним початок 16 століття, кінець 19 століття, теж велетенські такі ніби провалля. Однак Микола Гє, якого я вважаю українським художником, тому що і писав він це тут, в Україні, і все ж таки він виходить з якогось такого розуміння українського страстей, з цієї, як мені здається, традиції показувати окремі клейма, так створити історію Ісуса, історію цього страсного тижня окремими картинами, клеймами. Я вибрала Голгофу, яка знаходиться в Третьяковській галереї. Знову ж таки, із-за того, що тут він, Микола Гє, показує Ісуса разом з двома іншими розбійниками, поверну трошечки назад. Це скоріше оця традиція, так, яку ще треба дослідити, звісно, в українському іконописі, в українських страстях. Але мені здається, що він тут говорить, знову ж таки, в цьому циклі, у нього є і Юда, у нього дуже специфічна таємна вечеря, він говорить,
самого Ісуса і тих, хто поруч з ним. Зокрема, в Національному музеї Київська картинна галерея є оцей ескіз незакінчений. Буквально ми бачимо, як він говорить про діалог між Ісусом і розбійником. Він його хоче ілюструвати. У нього виходить надзвичайно експресивний ескіз. Це відомо, що роботи Миколи Ге, ніби перекидають місточок в експресіонізм 20-го століття. Він випадає з російського мистецтва тогочасного. Ви знаєте, що там Третьяков навіть не хотів купляти ці роботи. Лев Толстой його їхав і вводив, що треба купити там, що є істина. Просто заступався за Миколу Ге, тому що він знаходиться ніби в іншій культурі, яка, як на мене, скоріше має стосунок до страстей українських і до цієї північноєвропейської традиції в експресіонізм, як ви знаєте, також був скоріше властивий німецькомовним регіонам. Але повернемося, ще зробимо ще один захід в Італію. Тому що там в 15 столітті ідея розп'яття з трьома хрестами, візуальна ідея, вона також реалізувалась в дуже специфічний спосіб. Мало того, що тут вводяться там не тільки там персонажі Святого Письма, так ми бачимо тут, що тут з'являється кілька планів, оця така багатоплановість вглиб. Ми бачимо, що хрести і на тлі неба прекрасного ніякої тьми над Єрусалимом. Навпаки, небо в прекрасних парках. Навіть Джотто, так, з янголами, тут немає його натяку. Мантенья показує розп'яття, як теж відхід туди вверх. Але подивіться, як він вводить пейзаж. Він вводить в розп'яття італійський пейзаж. Тут не стільки жертва, яка відбувається десь і колись, а жертва, яка відбувається постійно. Прямий наслідок того, що в італійській культурі був містеріальний театр, і містерія страстей буквально програвалася на площі перед кафедральними соборами. Так? Тобто, таким чином вони з одного боку ніби показують, яким чином вони пограють імітацію Христі. Так? Вони буквально тілесно імітують історію Христа. З іншого боку, вони ніби відмовляються від оцієї багатошаровості. Так? Якщо треба зупинитися на якомусь окремому епізоді, значить треба цей епізод наситити дуже багатьма деталями, які ми розглядаємо. Ми розглядаємо Мантенью навіть більше, ніж Матіаса Грюневальда. Правда? Це особлива любов до деталей, яка відбилася в італійському мистецтві 15-16 століття. Марія Магдалина біля Голгофи, як несподівано Боттичеллі показує цю історію, розгортає цю історію, нікого немає. Залишається Марія Магдалина і Янгол. Вони розмовляють так, про Ісуса, а навколо Ісуса літають янголи, бачите, от з цими такими хрестиками, якби, літачки ніби. Але, знову ж таки, на тлі впізнаваного Флорентійського собору. Так? Тобто там не Єрусалим, там Флоренція.
на Флоренції все відбувається. Ідея з Марією Магдалиною, вона пішла в окремий такий сюжет в живопису, і ми бачимо, що художники, там, наприклад, 17 століття і 19 століття, зосереджувались та на їх стосунках Ісуса і Марії, ніби також забираючи все інше. Тобто із цих багатовимірних сцен, зосереджуючись на тому, що потім, наприклад, буде таким важливим для поезії Пастернака в його євангельському циклі. З іншого боку, є ще одна лінія, оскільки вони почали європейців вдивлятися в кожен окремий епізод страстей, так, тому що їм стало цікаво роздивлятися і зображати кожен окремий епізод. От вам, будь ласка, «Несення Христа» у Іеронімуса Босха, у якому ми бачимо лише, ну, лики їх навіть дивно назвати, да? Це не лики, це, ну, хай будуть лиця, так, людей, які оточують Ісуса, які навколо Ісуса, які знущаються. Да? Тобто «Несення Христа» як знаходження серед людей, які втрачають ніби прекрасну подобу. Пардон. І Ісус і Вероніка, бачите, тут тільки два образи. Ісус, який несе хрест, і Вероніка, яка несе плат, де відобразилось обличчя Ісуса. Вона його витерла, і от вона його везе. Два тільки, по суті, та, от, персонажа, в яких ми бачимо щось людське. А все інше – це ніби якісь карикатури, які згущаються навколо нього. Подібну ідею Тіцянського, більше всього, знав цю роботу Босха, але по-іншому повернув в Тіціан, коли писав вже роботи останніх його років, Ісуса, який несе хрест, і йому Симон допомагає. Але цей хрест стає весь уже кривавим. Він його тільки несе на голову, а він вже кривавий. Тобто тут психологія передана колористично. Не стільки тим, яким чином навколо Ісуса, хто тут навколо Ісуса, як він страждає, серед кого він страждає, скільки от сам цей колорит крові, в якій він, власне, уже і рухається. І дивлячись на глядача. Щось подібне запропонував Караваджо, ну, на відміну від принесення Авраама. В цій роботі, як ви знаєте, копія її була в музеї Західного і Східного мистецтва Одеси. Зараз вона знаходиться на реставрації, одночасно під вартою. Ну, що також символічно. Так от, тут дуже важливий момент. Для Караваджо ми вже бачили, який вмів працювати з динамікою рук, да, і драматизмом рук. В цій роботі, де ніби окремі прожектори, так, вихвачують якісь окремі обличчя, шматки обличчя, в чомусь він дійсно схожий скоріше на Босха. Так, по колориту і по цьому театру світлого і темного. І по тому, яким чином щеплення руки Ісуса. Адже тут не стільки оцей поцілунок Іуди важливий, а скільки важливі ці щеплення руки Ісуса, який намагається, да, утримати руки, ну, для того, щоб не від... товхнути, так, не підняти ні на кого руку, не, нічого не робити.
Тобто оце утримання рук щеплених в замок, які йдуть, бачите, ну, ця сцена якби йде справа наліво, вона так розгортається, рух її, а тільки рухи йдуть зліва направо, да, по центру. Тобто він йде ніби, ну, якби напрямок руху всіх, динаміка, все його тягне туди, в ліворуч, але руки його ніби йдуть праворуч. Це інше розуміння, знову ж таки, що таке жертва і що таке оце самоутримання. Та, що таке сила Ісуса через спротив натовпу. Можна і так сказати. Тобто тут жертва як те, на що він не піддається в цьому натовпі. Дуже важливий Христос Ель Греко, який багато в чому, дійсно багато в чому схожий на розп'яття Пензеля, аж до того, що, ну, є такі там розмови, що, можливо, Пензель міг бачити Ель Греко. Але з іншого боку, чому він нам ще важливий в нашій історії? Тому що тут заповнена повністю, заповнений весь простір тілами. Оце наростання тілесності, подивіться, у нього буквально не залишається пустот. Дуже схоже на те, як працювали в Україні художники східної традиції, візантійської традиції, так, які не хотіли залишати занадто багато пустот. Пустоти не повинні були говорити. І тут у Ель Греко, який також, як ви знаєте, він вийшов з іконописної майстерні. Він був іконописцем просто критським візантійської традиції. Він заповнює весь простір навколо, на Голгофі, навколо Ісуса чимось, так, для того, щоб дати оце місиво тіл, тілесності. Тканин, із чого відбувається весь час оце ніби рух світла і вже світла тьми, да, навколо тьма, світла, в якому є ніби гроза. Отут уже гроза накрила Єршалаїм. Тут ми це бачимо, так, що це проблиски оцієї грози, яка йде після смерті Ісуса. Дуже несподіваний жовтий Христос Гогена в кінці 19 століття. Як бачите, Гоген в Нормандії, так, придумав, в Британії придумав зовсім іншу історію, коли він зображає не розп'яття, не, а зображає саму Британь. Так? Це просто дерев'яна скульптура, яка стоїть на перехресті. Те, що називається, ну, там, в нашій традиції фігура. Так? В Британії ставили такі от фігури. Але він ніби оживляє скульптуру. Вона жовта, тому що вона пофарбована такою фарбою. Але він її оживляє. Хоча жінки, які знаходяться, знову ж таки, цей рудий пейзаж навколо, він ніби не нагадує про Єрусалим нічим, тільки, можливо, цим моментом жовтий піщаний. Так, кривавий, темно-червоний, і те, що ці жінки теж таки поклоняються. Тобто це така етнографічна вже скоріше гра, знову ж таки колористична, зовсім не схожа на те, як робив, ще раз скажу, Микола Ге. Еміль Нольде знав роботу Гогена, це дослідники встановили, але по-іншому трактував оцю жовтизну. Він, і от він експресіонізм, це вже дійсно представник експресіонізму, він вже показав те, як кидають жереб для того, щоб так, кому йдуть ці одежі Ісуса, і стоїть сотник Лонгін, і стоять три хрести, як таких,
І ми бачимо тут Марія Магдалина, мати, Богоматір і Йоанн, вони стоять теж такою окремою ніби групою. Таким чином зроблений такий розворот до того, щоб вже в цілком світський живопис. Це вже не релігійний живопис. Це вже живопис навіть не зроблений на замовлення. Живопис за межами богослов'я як такого. Живопис, в якому ніби не залишається нічого з приписів церкви. Дуже часто це роблять люди, які вже не є людьми храму, да? Людьми, які не є віруючими, які є вірними, які приходять в храм. Як, наприклад, той же Кандинський, для якого розіп'ятий Христос – це композиція. Смічна композиція, 11-й рік, ми бачимо, так, він його ніби вкомпоновує, оцей пейзаж космічний, який летить, ніби він летить над землею, та, яка робить розворотну, якщо можна так це трактувати. От. Але з іншого боку, і Марк Шагал, «Біле його розп'яття», 38-й рік, які, подивіться, він витворює навколо розіп'ятого Ісуса, закритого тканиною, зовсім не такою, як в католицькій традиції, яка має стосунок саме до єврейської традиції. Навколо нього він витворює, знаючи про Джотто, так, він витворює також свої клейма. Він витворює якийсь тип, ну, якби іншої ікони, яка от Христос розіп'ятий скоріше на світлі, не стільки вже на самому хресті, а скільки на світлі, та, на світлових цих променях. Ну і зрозуміло, що тут можна розглядати всі ці клейма, всі ці сюжети, розшифровуючи, що для нього означало і вояки з червоними прапорами, так, і євреї, які летять там, розмовляючи про якусь звістку. Це вже спроба дуже індивідуальної розмови з християнством єврея, так, і спроби показати, поговорити про це в 30-ті роки, коли взагалі-то релігійний живопис в 20-му столітті в Європі, ну, практично дійшов до якихось дуже невеликих проявів. Повернусь ще до однієї теми важливої, без неї все ж таки, мені здається, говорити про жертву Ісуса неможливо, до неї її ще, ну, як би, хоча б не означити. Це, звісно, дві п'єти, останні п'єти Мікеланджело. Ви знаєте, що його злет почався з п'єти в ранні роки, які він зробив, але трагічні його дві п'єти, уже практично перед кінцем життя, вони залишаються свідченням дуже нестандартного мислення про те, що відбувається з мертвим тілом. В якомусь сенсі його роздуми про те, що є мертвим, а що є живим в камені, цими п'ятами завершилися. Так? Відомо, що п'яту Бандіні, тобто яка у нас ліворуч, він розбив. Якщо ви придивитесь на лікоть Ісуса, ви бачите, що він склеєний з шматочків, тому що це був акт самоцензури. Учні не дали йому розбити зовсім цю п'яту, де він дозволив забрати його з його очей, тому що він вважав, що це його найбільша невдача
Це п'ята Бандіні, так, де він не вгадав з розмірами Марій, де він себе, а це його останній майже автопортрет, зобразив якби над Ісусом, так, в цьому такому капюшоні. І він вважав, що йому тут не вдалося об'єднати чотири фігури навколо Ісуса, щоб показати саме, як вони працюють разом, щоб його підняти, яким чином вони утримують, які треба зусилля тих чотирьох людей, щоб утримати це тіло. Тобто це мертве тіло все одно було таке, що його треба було утримувати чотирьом людям і його піднімати. Тобто це зусилля по підйому тіла, так, йому він хотів передати, принаймні так, ну, вважають мистецтвознавці. А в п'єті Ронданіні це йому вдалося. Це дві фігури. Дві, не чотири, да? Тобто це не оце велике об'єднання, не цей великий колектив, а дві фігури. Притому не зрозуміло, хто друга фігура. Це чоловік, це жінка. Так? Але оце падання тіла і піднімання тіла, тримання його і якби зусилля по тому, щоб воно не впало, а навпаки ніби встало, чи то підломлюються ноги, чи вони навпаки розпрямляються. От тут, хоча це теж не закінчена п'єта, але він тут зміг це показати. Дуже теж несподіваним прийомом. Оцим таким, де ніби тілесність, це розмова знов про тілесність, антична тілесність, тому що в п'єті Бандіні ми бачимо ці мускули, так, бачимо, що опадає, а що навпаки, ну, як залишається ще сильним. В п'єті Ронданіні вже немає зовсім ніяких сил. Так? Тут порушені всі канони тілесності, як такої. Але нам дане інше переживання живого і мертвого. Яким чином поєднані в цьому зусиллі по підняттю, так, мертвого в живе і живого в мертве. Ймовірно, після цього, коли Тиціан побачив останні п'яти, ну, принаймні п'яту Ронданіні, він написав цю свою останню п'яту, дуже складну, дуже велику за розмірами, дуже складну по колориту, сіру, чорну, такі ніби, ну, гасне останні присмерки. Тобто п'яту, в якій ніби не залишається вже ніякої надії. Так, в якій помирає все, в якій Марія Магдалина кричить, намагається когось кликати в якомусь стані безумства. А Богородиця тримає, бачите, вона тримає Ісуса на своїх колінах, як дитину. З іншого боку, Ісус тут буквально розкладається. Коли дивишся в збільшенні, він з одного боку сяє, а з другого боку тіло це дійсно розкладається. Так? Тобто ця тілесна така, ну, якби ми зараз сказали, спортивність, да, атлетичність його, чіткість тіла, тут розкладається, вона пливе в таких масках. Ну і ще одне парадоксальне рішення, ця рожева тканина, якою закутаний цей старець, да, вона чомусь дуже схожа просто на якийсь фрагмент теж чогось, якогось, ну, савана, так, тобто тіло, з якого виходить кров, тільки вона не яскраво червона, не виднозна, а вона стає оцей рожевий, вона втрачає колорит знайомого нам тіла. Однак те, як вона лється, оця тканина, да, нам говорить, що ніби от через неї виходить життя. Вона стає якимсь таким от провозвісником того, та, як по ній, ну, життя Ісуса от просто йде в землю, та, через неї, через накиднутий цей плащ.
Це унікальне рішення, тому що воно не схоже за такими і колористичними якостями, і композиційними, і побудовою самою. Ще раз напомню, це воно дуже велике, воно не схоже на усі інші п'яти. Зробимо ще одну паузу. Добре, дякую вам дуже. І маємо кілька питань від наших слухачів, глядачів. Учасник під ніком «Це я» мав бажання запитати у вас два запитання. Чи ви тут є? Я. Ага, прошу. Так, я включився. Ага, прошу, Тараш. Так, я просто ще перегляну. Ви про Кляйна і про Тіціана. Дивіться, мені щось нагадує, так, теж так, чисто так метафорично, що це на небеса, які були розп'яття в Джотто, і це якраз дуже такий синій, це міжнародний синій Кляйна, от мені щось так запалося, розумієте, такі відблиски його. Чи там є якась така відповідність так само, бо я попередню лекцію слухав, що ви як Софію Київську дивилися, подавали, що там також є такі вкраплення оцього міжнародного синього кольору Кляйна. Дякую за це питання, приємно, так, що дивитися не одну лекцію. Річ в тім, що Кляйн недарма назвав це інтернаціональною синьою, але за моїми спостереженнями він скоріше орієнтувався на ту синю, яку дуже довго шукав і під кінець життя знайшов Матіс. З одного боку, так, я розумію, що цей синій, який ми бачимо зараз в каплиці Скровенії, давайте не забувати, що над ним вже попрацювали реставратори. І в різних клеймах він різний. Тобто там зверху, де небесний звіт з зірками, так, він десь в якихось фрагментах наближається до синього Кляйна. Але над ним попрацювали реставратори. Тобто тут є також уже, як би сказати, реставраційна певна хитрість. Хоча дивлячись всі ці клейми, бачиш, що він там дуже нерівний. І не тому, що Джотто осипався за всі ці віки, а тому, що він і у нього був неоднаковим. Все-таки Кляйн шукав локальний колір, так? Колір, яким можна замальовувати дуже великі площини, і він буде локально насиченим, без розтяжки тональ. А у Джотто там є розтяжка. Десь він більше йде в сірі, десь він більше йде в лілейні, десь він зеленкуватий, десь жовту, там складна і підкладка. Так? Тобто зрозуміло, що від Джотто до Кляйна це пряма лінія оцього найдорожчого кольору, адже синій, ми знаємо, так, це був найдорожчий колір, не червоний, а саме синій був колір, на який витрачали дуже багато грошей. І як я теж вже колись сказала, Мікеланджело погодився робити страшний суд тільки тоді, коли йому дали, виділили дуже багато синього каменю на синє тло, а там велетенська кількість, тобто це дуже дорого, скільки там цього синього. Я його не брала вже сюди, але синій дійсно звучить як синій, скоріше у Мікеланджело. Тобто Джотто, Мікеланджело і в Кляйна, так можна було б сказати. Так? Дякую. І ще у вас було питання про Тіціана в п'єті, що перегукується з Ель Греко. Так. Знаєте, от я тільки ви мене теж випередили, тому що і це дійсно це має бути якраз трійка, що вони так мають свою тяглість. А от Тіціана, от в п'єті, вона, знаєте, по барвах, взагалі по фону, вона скоріше десь Ель Греко нагадує. Тут такі... Ні, я бачила і одного, і другого не нагадує. Ні, мене вважає. Я, як по колористиці кажу, можливо, це брак. Зараз я знайду. Бачите?
Не нагадує, тому що Ель Греко, він все-таки бароковий майстер, так? Тобто це бароко, він не боїться чорного. Взагалі Ель Греко не боїться, ну, ви знаєте, похорони графа Оргаса, він ним користується. У нього дуже багато тут оцих таких зблисків, які зроблені з чорним, але по-іншому, ніж, там, наприклад, працював Караваджо. Так? От. Але у Тетіана тут якісь сірі, от знаєте, ніби ну, все, що тут відбувається, вони зрозуміли, що у них починається тепер без Ісуса сіре життя. От, ну, коли дивишся на цю роботу, тобто це така, да, така, такий спазм сердечний, що все, уже, ну, життя буде тільки одноманітно сірим. Тобто це основне переживання. Да? І тому оцей рожевий, ну, от ми просто бачимо, да, як воно втікає, втікає, і воно перетворюється в ЧБ. Як, ну, повноколірне життя перетворюється в ЧБ. От там стоїш перед... А це велетенська робота. І це просто відчуваєш, да, як воно блякне. Як із кольора, ну, от колір втікає. Ну, і це ж остання його робота, передсмертна. От дивіться, пані Діано, от навіть якщо ми зараз є в Тетіані, джерело світла явно в нас йде десь з правого верхнього кута, тому що ми бачимо тінь, яка відкидається там від руки. Так. Ну, ага, так, тримає. Так. Янгол вже тримає. Так, але дивіться, там я говорю зараз за, ну, до нас, от правий нижній кут, там, де є ще маленька ще якась ікона, ви окремо деталь показували. Ага, от, оце прекрасно. Там ще є внизу є іконочка, а ззаді неї якийсь є геральдичний щит. Так, так. Там багато всього. Там дуже багато якихось символізмів. Бачу, і там надписи. Надписи латинською, тобто і цифри там проглядаються. Ну, це цікаво просто. Я не думаю, що воно може бути настільки затягуючим, оці такі детальки. Від неї відійти неможливо, чесно кажучи. Так. Тому що це, ну, при от всі ці ніби дивності, да, от, ну, в самої цієї композиції, поєднання цього всього, ну, воно таке не класить, воно розпадається. Тому що Тіціана, ну, в останній період його життя, його ж дуже часто, ну, над ним навіть сміялися, що старий вже не розуміє, що робить, не миє пензликів, і в нього вже, да, ну, якби не зрозуміло, що він зображає. А це, він зображав те, що, ну, не вкладається в класичну форму, тому що це розкладання в якомусь сенсі форми. І п'єта – це якраз є оце переживання того, що прекрасна форма тіла Ісуса розкладається у них на очах. Я дуже перепрошую, я на правах модератора трошки вас перепиню, та, бо маємо насправді небагато часу. А у нас і останній маленький. Ну, я ще передбачаю питання в кінці. Дякую вам. Тож, та, продовжимо. Дякую вам. Так, тепер йдемо в таємну вечерю, що, напевно, ну, дивно після такого накалу пристрасті в п'єті і в розп'ятті, а з іншого боку, це теж дуже важливий момент. Ми, ну, перебуваємо в якомусь сенсі сьогодні якраз в цьому моменті, в таємній вечері. І почну я з Генського вівтаря, який цього року мав бути демонстрований в Генті, і це мала бути велетенська виставка, важлива дуже, і все, і, ну, не сталося, не трапилося, так, нам в цьому світу не дали можливість приїхати туди і подивитися на нього відреставрованого. Чому я про нього кажу? Мало того, що це, ну, вівтар, у якого дуже складна історія там його частин, яким чином він був створений, як він відкривався, як взагалі ця дорогоцінність демонструвалася, так, яким чином, наприклад, там Адама і Єву не дуже хотіли показувати, розкривати, тому що все одно вважали, що їхня оголеність поряд з Ісусом у славі – це спокуса.
Але тут є зображення дуже важливо для теми таємної вечері, як Євхаристії. Зрозуміло, що це поклоніння Овну, Агнцю. Так, воно важливе в усіх сенсах, як центр композиції нижньої частини вівтаря, де, як ви бачите, написано кілька великих груп, написано кілька пейзажів, написані небеса, написані далекі дуже гори, тобто написано кілька таких просторів символічних. Я перепрошую, пані Діано, тут питають, хто автор? Генський вівтар, брати Ван Ейкі. Дякую. Кубер і Ян Ван Ейк. І тут важливим є ще не тільки оце наближення до Овна, якому поклоняються всі. Всі небеса поклоняються, він центр, так? Овн, з якого тече кров. Тобто це зрозуміло, що це втілення Ісуса, так? Жертва Ісуса. От він. Жертвена тварина, яка поєднує старий заповіт жертвоприношення Авраама і новий заповіт жертву Ісуса, так, який дає свою кров. От вона виливається в чашу. І важливо й те, що от я показую, як його відреставрували, так, при реставрації також стало зрозуміло, наскільки вони, це, скоріше всього, писав він, йому було важливо в Овні показати людське. Ну, це важливий такий от момент в тварині людину показати. В його очах особливо. І важливий момент тут фонтан. Тому що за спогляданням Овна, да, от в цій композиції, ми трошечки забуваємо, що на передньому плані, ближче до нас всіх, є фонтан. Тут є він дуже важливий, як символ вічного життя. Так? Тобто не лише з Овна витікає кров, він дарує її, але є фонтан як такий, який також вічний фонтан, який буде циркулювати, який буде нам давати оцю вологу, який буде зволожувати весь цей прекрасний світ. Світ живе і квітне завдяки цій вологі. Волога є також важливим елементом цього дійства. Але все ж таки повернімося від нього, щоб зрозуміти, як Ван Ейк, подібно того, як Джотто змінив, да, уявлення, як показувати можна цю ідею, також подивимося, що було важливим для, пардон, мозаїк, для первісної традиції. От вам, будь ласка, 6 століття, таємна вечеря. От вони тут лежать всі. Так? І от він, стіл, в центрі якої є не вино, а риба. Так? Тобто спочатку таємна вечеря мистилась як і зображення риби і в цьому. І це було саме оце от возлягання навколо столу. А в Євхаристії апостолам прекрасній, неповторній в прямому сенсі, яка є в Софії Київській, ми бачимо ще один несподіваний момент. Ми бачимо, що Ісус тут роздвоюється, та, його два стає, і він роздає окремо хліб, окремо вино, і йому прислужують янголи. Тобто, пардон, мушу випити, бо щось я хрипну. І в чому якби особливість? Більше ніде ніколи оце роздвоєння Ісуса не відбулося, і воно є тільки в Софії Київській. І за цим також можна шукати якийсь сенс, да, оцієї євхаристійної жертви, але поки що ми просто зафіксуємо, що залишилась унікальною оця сцена напівлежання, так, за трапезою, і оця сцена, де він, як ієрей, скоріше, напучує апостолів.
роздаючи їм. От вам, будь ласка, зображення напівкруглого стола, де ми бачимо, яким чином вони могли вже сидіти, вони всі тут поруч сидять, перед ними хліби, і у них, бачите, у всіх вділені овен, знову ж таки, так? Тобто жертвенна така істота. Дуже цікаво, що тут немає вина, от, так само, як, наприклад, і тут в таємній вечері у Сан-Марко вина також немає, а лежить овен в чашах. Тобто в різні моменти по-різному розумілось в різних традиціях, навіть візантійських, що відбувалось і як відбувалось на таємній вечері. Так? Тому що навіть, ну, якби, що для нас є ніби нормальним, да? От вона хліб і вино, от він їх роздає. А тут, виявляється, в зображеннях цієї сцени можна було вино і не показувати. Ці традиції того, що знаходиться на столі і як вони, ну, якби тут сидять, вони змінювалися в різних культурах просто разюче. Я спеціально показала, витягнула оцю дуже цікаву таємну вечерю, це таємна вечеря, в якій ми майже нічого, ну, якби не бачимо із того, що є в візантійській традиції. От вони всі сидять, вино є, а хліба чи там ще якоїсь їжі немає. Вони скоріше з своїми, тут апостоли, з своїми атрибутами знаходяться. Або, наприклад, тут в цій таємній вечері, де ми бачимо, ну, вони сидять за круглим столом, дуже, ну, якби, да, тісненько один біля одного, і Ісус буквально, ну, якби, пригортає до себе Іоанна і роздає, ну, якісь такі палянички, наскільки я можу зрозуміти. Стіл уже білий. Так само, як і в італійському мистецтві, в якому, зрозуміло, дуже багато є таємних вечір. В усіх християнських народів таємна вечеря має велетенську кількість зображень. В усіх. Але у італійців цікаво на це дивитися, тому що вони пішли трошечки далі в зображенні стола. Тобто для них те, що на столі, виявилось не символічним, не стільки символічним, скільки, ну, візуально цікавим. От, наприклад, гірландаю таємна вечеря флорентійська, тому що є ще одна, яка знаходиться в Венеції, в Сан-Марко. Так от, подивіться, як цікаво він трактує вечерю. Ми бачимо вже оцей довгий стіл, закритий скатеркою з певною вишивкою. Всі вони сидять ніби під вікнами, бо це арки, які написана фреска в арці, яка імітує, що там сад. Ну, це стіна, але це імітація саду, за яким літають птахи, ростуть лимони і апельсини, і пальми. Так? Тобто це імітація саду, куди він потім піде молитися. Ніби вихід туди. Але подивіться, як він прописує гірландаю не тільки стіл, те, як на ньому стоять наїдки і напої, це ніяк не червоне вино. Ми знову ж таки бачимо, для нього важливо показати і матеріальність скла, і розсипані ягоди, наприклад. І важливо показати стан апостолів. От я показала, ну, зробила фрагмент, вибрала один фрагмент. Їх можна просто буквально розглядати. Це історія про те, як вони сприймають ще навіть не слова Ісуса. Він ще тут не каже ніяких слів, так?
що вони сприймають, що вони обговорюють. І вони ніби розбиваються от на ці такі сцени, так, біля яких ми бачимо, біля кожного з них художнику дуже важливо ніби створити ще протонатюрморт. Про натюрморт ще не йдеться. Але йому вже важливо ув'язати, наприклад, оцих двох, так, ставивши біля них дві карафтки, два лимони, але один, там, дві скляночки, але один шматок хліба. І, ну, я навіть не знаю, що це ще, салат, редиска. Це також виявляється дуже важливим. Оце зображення стола, ємна вечеря в подробицях от таких. Також дуже цікава фреска Піруджино, який також працював в цьому ж напрямку. Це також монастир, в якому зроблена оця арка і ніби вихід в Гефсиманію. Але ми тут бачимо, якщо ми в попередньому Гірландаї бачили просто сад, прекрасний плодоносний сад, в який він має потім вийти, але зосереджувалися скоріше на подробицях і деталях нам таких важливих. Бо, наприклад, у Піруджино ми бачимо сплячих апостолів, да, Ісуса і Янгола, який несе йому чашу. Тобто тут уже таємна вечеря має ніби два епізоди. Один епізод, коли вони сидять ще, і Іоанн тут майже спить, а Іуда дивиться на нас. А другий епізод – це вже таємна, це вже моління про чашу, так, в якому ми бачимо таку пасторальну сцену, яка відбувається не вночі, а скоріше там на світанку. Так, тобто це не ніч, а скоріше світанок або, ну, я так думаю, що це все-таки світанок. На світанку відбувається. Зрозуміло, я не могла обійтися без Леонардо да Вінчі, який... В принципі, роблячи цю композицію цієї фрески, він також думав про цей принцип. Вони сидять за столом, як бачите, скатертина тут також була вигаптована, вишита. От, на ті вікон, за якими, скоріше всього, був ніби цей умовний пейзаж, де був і сад, в який він мав вийти. Принаймні, мені так здається із того, що я читала, що це та сама традиція. Таку він порушив, Леонардо, саме тому, що дуже довго думав не стільки про стан всіх апостолів Ісуса, хоча тепер складно зрозуміти, так, наскільки була, в чому була його задумка, тому що робота дуже пошкоджена, скільки про ідеальну перспективу, яка сходиться, вся сходиться, всі лінії, так, вся така тонка геометрія цього приміщення, в якому вони сидять, вона пов'язана з тим, щоб всіх підвести, так, до голови Ісуса. Всі погляди, всі, буквально всі точки сходу, цю таємницю всього Всесвіту, які сходяться на обличчі, на чолі Ісуса. Тобто для нього, скоріше, ця перспектива, як те, що працює на уяснення сенсу його слів. Ну, але зрозуміло, що пізніше перспектива Леонардо була трошечки відсунута в бік тією ж ідеєю показувати столи, так, показувати наїдки. Тут ми також бачимо, от там голова овна, але є вино, але є хліб, але є ніж, та, але є знову ж таки мандарин. Апельсин, який тут стоїть, пардон, вже сідає у горло. І у венеційців це розгортається в цілу таку показ кухні.
так, в які відбувають ці всі наїдки, в які виставлені на столі багато прекрасних приборів, в яких є повно слуг, більше того, Ісусу зверху, да, тут є повно слуг, служок, прислуги, є навіть кіцька, яка тут на першому плані, да, лізе щось вихопити з корзини, але зверху також містично присутні янголи, які також прислужують Ісусу. Хоча, чесно кажучи, тут навіть в цій перспективі такі складно зрозуміти, де Ісус. От, теж момент такий. Кілька хочу показати дуже цікавих аматорських картин, які милі нашому серцю, скоріше, так із-за того, що вони показують, ну, деяке товариство, деякі оці деталі, деякі подробиці, які цікаво вглядатися, тому що тут немає вже такої холодності богословської, так, а є вже більш безпосереднє ставлення до того, що відбувалося на таємній вечері, яке, звісно, у того ж Нольде, наприклад, привело до такого зображення цього товариства, так, кругу і чаші, а в нашій традиції привело до використання чудесного сюжету, да, «Христос виноградар», який є в багатьох варіаціях, який є дуже важливий для 17-го, особливо 18-го століття, в якому символічна роль, знову ж таки, «Христос виноградар», «Христос в точилі» є оцією алегорією жертви, і жертви Ісуса, який трудиться заради нас. Так? Тобто це якийсь такий тут його перетворення в кров і присутність, ну, його жертви, його крові, як в вині, в лозах, в пейзажі, знову ж таки, в тому, як достигають плоди, в тому, да, як він ці плоди ніби трошечки печально дивлячись на нас, але передає нам. Такий дуже специфічний сюжет. Є дослідження, що, скоріше всього, він походить з грецьких монастирів 16 століття, ікон, ну, вже коли Візантії не було, Візантія як держава і як законодавець, ну, таких зображальних канонів зник, от з'явились такі алегорії. І ця алегорія стала дуже важливою саме для України, які побачили в цьому можливість зобразити труд Ісуса. Так? Тобто не стільки моменти, пов'язані з товариством, так? Не стільки моменти, пов'язані з їжею, з столом, чи з отою перспективою саду, де буде молитва про чашу. Скільки вже от цим безкінечним трудом перетворення крові в вино, його благодаті заради того, щоб лози, хоча ми розуміємо, що під лозами він не розумів апостолів, але і лози в прямому от в цьому такому сенсі повнилися плодами. Завершити я хочу, ну, напевне, трошечки смішною роботою, от, в якій також ідея апостолів, так, перетворена от, в ідею роздумів про абстракцію, я б так сказала, не тільки про Малевича, скільки і про абстракцію. Це, звісно, усмішка вже така моя фінальна, так, тому що завершити лекцію, в якій було так багато хвилювань, хотілося і виходом
ну, якби в інший вимір. Вимір все-таки сучасного мистецтва, в якому використання іконографії може бути представлено і через так розуміння вже історії мистецтва ХХ століття. Дуже дякую. Я вклалась? Дуже вам дякую. Насправді практично вже нас час підтискає, і я впевнена, якби ми були зараз в аудиторії, то зараз би лунали гучні оплески. Так, насправді є кілька питань, однак нам вже справді час підтискає, і я мушу, на жаль, завершити цю трансляцію. Дякую вам ще раз, пані Діано, за таку глибоку, сповнену сенс мислі в сенсі мандрівку, так, і сподіваюся, на остання наша зустріч в рамках навчального року в УКУ чи просто діяльності Центру Шептицького. І сподіваюся на подальшу співпрацю. Принагідно дякую також кожному та кожній, хто слухав, дивився, активно запитував, коментував. І ще раз подякую, рекомендую вам стежити за подіями Центру Шептицького та програми культурології Українського католицького університету. Тож, до нових зустрічей, світлого нам Великодня. До побачення. Дуже дякую за всі коментарі, це прекрасно. Я все почитаю уважно. Так, дякую вам дуже. До зустрічі. Всього кращого.